Мама. Ой-ой-ой, диви-диви. Бачите, не хочете? Не хочеш. О, диви, який закат. Ой, Рома, диви, який закат. Ой, Рома. Мама, відпускай трошки, побігай. Ти жук малий. Ти жук малий. Ти жук малий. Да, я бабушка. Я бабушка твоя, да. Да, я твоя бабушка, зайка моя. Пішли. Да. Пішли. Ой, какие сегодня. Да, и Ромка гуляет. Памперсів на хребу і Ромки. Ага. Будеш вести? Давай. Будеш вести памперси. Свої памперси, Ромка. Будеш вести? Давай, молодець. Молодець. Давай, давай. Вези свої памперси, вези. Да. Вези свої памперси. Ай, який ти молодець. Не хочеш шапку вдівати, скидай. Давай, давай мені це, лови його. Бо зараз почне збирати все. Все, не впіймаєш його. Все, не захотів сидіти, гуляти і все. Побіг, побіг. Побіг, побіг з мамою. Опа, скрієйку знайшов. Гуляю. Або тут рука крутиться, або памперс. От. Рома, Рома, Рома. Рома, Рома, Рома. Де бабуська? Де твоя бабуська? Давай, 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 сиди. Давай, красунчик. Бабуськин красунчик. Все, все, побіг.